going really well. Ось так нідерландський ультрамарафонець Боас Крахтвейк біжить Рівненщиною. В дорозі вже 43-й день. За цей час подолав понад 2000 кілометрів. Зараз прямує до Рівного. Свій забіг голландець розпочав ще 22 липня. Пробіг вже три країни – Нідерланди, Німеччину та Польщу. У середньому долає півсотні кілометрів за день. Це для того, аби показати усьому світу, що війна настільки близько, що до неї можна добігти. В Україні я відчув, що таке війна. Цей страх, в якому щодня живуть українці. Ми були у Львові в бомбосховищі, коли була тривога, і жили у шелтері, де є біженці. Я відчував, заради кого біжу. І це мене мотивує допомагати і не зупинятися. Боаса супроводжують фотограф та його менеджер Брам. Він увесь час контролює фізичний стан свого підопічного. Головне, каже, щоб витримати, він має добре харчуватися. Ми звертаємо увагу на його здоров'я. Він п'є смузі фруктові, це десь 6 тисяч калорій на день, і це втричі більше за норму. Даємо йому відпочити. До цього забігу ми готувалися цілих 7 місяців. Харчуються голландці у трейлері, який їх супроводжує. У ньому і ночують. У такий спосіб збирають донати. На них хочуть придбати швидкі для ЗСУ. Боас назбирав вже 47 тисяч євро. І я сподіваюся, до кінцевої мети ми вже назбираємо на другу швидку, бо перша вже в Амстердамі готується, і вона буде їхати у наступному конвої за тиждень вже в Україну. Рівняни вражені відчайдушністю волонтера, доєднувалися до пробіжки. Дмитро пробіг з голландцем 20 кілометрів. Це дуже для мене велика подія. Дуже вражає те, що іноземці настільки підтримують Україну. Треба кожен день пам'ятати, що гинуть наші воїни і треба їм наша допомога. У центрі Рівного Боас зупинився на Майдані Незалежності біля фотографій тих містян, які поклали життя за Україну. Я щиро вражений, що українці такі незламні і виборюють свою перемогу. Я відчуваю у вас непоборний дух, який надихає мене бігти далі. З Рівного Боас вирушить до столиці. Вже 10 вересня спортсмен планує добігти до Києва, де проведе благодійну пробіжку з фінальною точкою на Майдані Незалежності. Діана Левченко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.